Чергова акція на завершення будівництва – остання, сподіваються, у катедрі, але найосновніша. Адже до відкриття собору залишилося більше 5 місяців, а сума, аби доробити сходи та підлогу з граніту, непосильна – близько 500 000 гривень. За ці гроші мають також встановити решту сучасного опалення та домалювати ікони всередині церкви. Кожен священник храму закликає долучитися християн до збору коштів. Для цього підготували листівки, які стануть своєрідним запрошенням на урочисте відкриття собору Преображення Христового. Катедральний собор – то є престол єпископа, то є центр цілої єпархії Коломийсько-Чернівецької, то є та святиня, в якій відбувається життя церкви в самій його глибшій повноті. І вона має то апостольське призначення, знаєте, давати ту благодать через руки єпископа на цілий цей Коломийсько-Чернівецьку єпархію, на цілий Прикарпатський край. І тому нам важливо, я знаєте, щоб цей собор звершився, то таке довготривале 12-літнє будівництво. Тому просимо всіх людей доброї волі причинитися до такої маленької акції, бо кожен по маленькій лепті дещиці і робиться велика справа. Ініціатором побудови в Коломиї катедрального собору став покійний владика Павло Василик. Ще у 96-му році архієпископ заклав перший камінь та встановив хрест на місці нині величної святині. У 2000-му році розпочалося будівництво, яке й триває донині. 8 років розмальовували храм всередині, за основу взяли жовтий колір. Цікаво, що ікони в храмі розмальовували художники Львівської академії під керівництвом брата покійного владики Василика. Сьогодні катедру називають дітищем правлячого архієпископа Миколи Сімкайла. 19 серпня – це і наше величне свято, храмове Преображення, це і день міста Коломиї. І я думаю, що Господь Бог, як нам дозволить, і наші добрі люди, яким я сьогодні хотів би щиро всім подякувати, не дивлячись на конфесійну приналежність, бо помало багато людей доброї волі, які старалися вкладувати свою лепту, свої кошти. І починаючи від голови обласної держадміністрації до найнижчої людини. Навіть простенькі люди, те, що давали, це є дуже важливе перед Господом Богом, бо це їхня така вдовина лепна. Все ж таки за цих 5 місяців треба зробити дуже і дуже багато роботи. Тому в сьогоднішній день ми й просимо своїх отців деканів, своїх священнослужителів, би ще раз звернулися до людей, попросили десь допомогти, бо знаю, що це є, будемо казати, катедра наша Коломийсько-Чернівецької єпархії. Ми прийшли на голе місце, її не було. До величної події у житті греко-католицької церкви Коломийсько-Чернівецька єпархія створила відлік часу. На офіційному сайті показані дні, хвилини та навіть секунди, що залишилися до урочистого дня. До речі, уже запрошені всі єпископи Української греко-католицької церкви на чолі з главою, блаженнішим патріархом Святославом Шевчуком, буде папський нунцій та сотні гостей з-за кордону та всієї України. Собор до цього готують ретельно. Майстри працюють від ранку до пізнього вечора. Ми стараємося, щоб у цьому храмі були якомога кращі матеріали використані, якомога новіші технології. І щоб справді, коли ми зайдемо до храму, відчували, що тут діє і живе самий Христос. Головна частина, більша частина сходів вже є зроблена. Залишилося облицювати тільки парапетні частини. І бічні частини, ліві, там повинні бути пандуси для інвалідів, залишилося облицювати. Ну, але це зараз приходом тепла, ми це все стараємося закінчити повністю. Все є надія на Бога, якщо нам Бог допоможе, ми це з Божою допомогою це закінчимо. А працюю я тут вже пішов 7-й рік. На відкритті собору Коломийсько-Чернівецька єпархія не зупиняється. Після 12 років будівництва храму організаторів чекає не один рік розбудови релігійного центру. Нагадаємо, поблизу святині має бути підземний паркінг, кінозал, 8-поверхова дзвіниця та 3-поверховий адміністративний центр.